регіони в більшості увага звертається. Це робота превентивної поліції, це робота з людьми, захист прав і свобод людей, їхніх інтересів, життя людини. Практично ми відходимо від старої міліцейської системи Радянського Союзу, від паличної, мається на увазі, порівняльної статистики, де кожен рік порівнювалося з минулим роком кількість розкриття, і це все доводилось. Це було як певним тягарем для кожного працівника, тому що кожен думав, як тільки зробити певну статистику для того, щоб його не притягнули до відповідальності. Поліцейські по-новому повинні працювати, починати від людини. На мою думку, в першу чергу, це безпосередня робота з людьми, від проблем, які існують в наших людей, саме в нашому регіоні, тому що, відповідно, кожен регіон має певні людей, якісь інші проблеми. Я вас спілкуюся, люди говорять, що нас навіть ніхто не слухає. Тут нам треба поміняти свою психологію, свої погляди і навчитись перейнятися проблемою кожної людини. Незалежно від того, що прийшла жіночка, ті бабуся, якої вкрали там 2-3 кроля, і для неї це дуже велика трагедія. Але ми не вміємо вислухати, не вміємо прийнятися її проблемою і не вміємо їй допомагати. В першу чергу, я думаю, що це повинно бути як основний постулат кожного поліцейського, який буде служити в поліції, в новій поліції. Безперечно, це стоїть на високому рівні, це боротьба з корупцією, з хабарництвом, це як основні постулати і вимоги нашого нового суспільства. І, відповідно, це повинно бути, і зараз це проходить, самочистка в рядах правоохоронних органів. На це треба основну також увагу звертати. Ну і боротьба з злочинністю. І ми маємо зараз на даний час досить складну ситуацію, тому що ми бачимо, іде війна, рівень злочинності росте, тому що економічно люди мають певні фінансові потреби, і злочинці використовують ці моменти, коли в країні такі є певні моменти, пов'язані з військовими діями на Сході. Ми повинні практично, в першу чергу, повернути довіру людей до зараз на даний час до поліції, до працівника правоохоронного органу. Якщо немає відповідної довіри, немає відповідної взаємодії і розуміння, ну, то ми ніколи не побудуємо нову поліцію.